Екологічні перспективи України та нове бачення соцвиплат. Обговорити ці та інші актуальні питання. До Львова завітала представниця Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Олександра Кужель. Депутат наголосила, що в країні необхідно створити умови для бізнесу та виокремила питання розвитку освіти. Також гостя зазначила, треба подбати про гідне життя пенсіонерів, водночас провести аудит соціальних виплат. Я пропоную, щоб Україну дозволити провести ліцензування світових пенсійних фондів з обов'язковою страховкою українських вкладів. І хоча нинішні часи політик вважає не найкращими для країни, все ж продовжує. Навіть в таких умовах можна підвищити рівень зарплат населення до рівня сусідньої Польщі. Куди до влади приходять люди, які не люблять людей своєї країни, то у нас нічого немає результату. Треба терміново професійну команду, що робити, виписано. Знають всі експерти, що треба робити. Але якщо не буде політичної волі голови держави, і вона не зруйнує, як Піночет за місяць монополії, у нас майбутнього нема. Новий курс України створювався на основі напрацювань величезної кількості фахівців. Тож в разі перемоги Юлії Тимошенко, її команда не має сумніву в ефективності політичного доробку. Обіцяють, за кардинальні зміни політична сила візьметься ще в першому півріччі. Всі розуміють, що якщо вона за півроку це не зробить, нам можна не йти в парламент. І ми це всі теж розуміємо. Перше, що вона об'явить референдум на проведення нової конституції, яку буде приймати народ України, а не парламент. Друге, призначення антимонопольного рішення суду і ліквідація монополії по газу, зниження ціни. Додому Олександра Кужель брала активну участь у вітчизняному державотворенні. У 90-х роках вона боролася за регуляторну політику, а також свого часу ініціювала створення єдиного податку для підприємців. Я вважаю, що її поїздка на Львівщину дасть можливість людям, як підприємцям, як представникам середнього і великого бізнесу, так і простим громадянам, почути з перших джерел, а що нова влада планує робити в майбутньому для того, щоб були реальні інвестиції.